Днями у Берегівській міській лікарні відбулося урочисте відкриття та застосування ангіографу. Сьогодні ми присутні під час важливої події для району. Відбувається оперативне втручання, проходить операція з використанням ангіографа, який отримала Берегівська міська лікарня від благодійного фонду сім'ї Ровт. Ангіограф – унікальне обладнання для проведення операції на серці. У лікарні кажуть, найчастіше тут його будуть використовувати для проведення оперативних втручань судин нижніх кінцівок. Олександр Сім'янович Ровт, який є донором благотворительного фонду сім'ї Ровт, він завез сюди обладнання, яке називається ангіограф, яке дуже потрібно для того, щоб ставити людей на ноги. Там не только как компьютерная диагностика, на этом оборудовании, вы сейчас увидите, делают и операции. Это очень важно. Вот. Сегодня как раз делается первая операция. Операцию делает известный хирург, професор Василій Васильович Русін. Пані Алла наголошує, наразі всі ресурси благодійного фонду спрямовані на те, щоб наблизити довгоочікувану перемогу. Ми допомагаємо сім'ям погибших воїнів, сім'ям воїнів погибших. Кроме того, ми поставляли лекарства, які передали в дивізію. Кроме того, ми і пограничникам 128-й дивізії завозили воду, для того, чтобы отправили ее на фронт, раздавали гуманитарную помощь для беженцев. Перед тим, як встановити медичний апарат, за кошти благодійного фонду облаштували приміщення, каже Алла Агафонова. Чтобы оборудование это поставить, мы должны были сделать большой ремонт в больнице. Это связано с тем, что оно излучение радиационное, поэтому очень много денег было потрачено, чтобы сделать все так, чтобы там и стены, и двери входные, і окна, все це треба було переділити, щоб не було радіаційного излучення. Методика ангіографічного дослідження полягає у введенні в судинне русло рентгеноконтрастної речовини. Відразу ж при введенні цієї речовини робиться серія рентгенологічних знімків. По-перше, це дороговартісне обладнання, по-друге, це спеціалізоване обладнання, тобто не кожен заклад, по-перше, він не потрібен в кожному закладі, по-другому, не крім подібного ангіографічного обладнання має бути підготовлений персонал. Найпріоритетнішими це є інфаркт, коли є гострий коронарний синдром і інфаркт міокарда, є лічені години для проведення подібних маніпуляцій. Ангіограф використовують також для пацієнтів з патологією судин головного мозку. Судинні хірурги дивляться за кровопостачанням або відновлення кровопостачання в разі патології нижніх кінцівок, зокрема, це такі патології, як цукровий діабет, облітеруючі захворювання судин нижніх кінцівок. Тому ці всі патології, хронічні патології, вони в кінцевому можуть призвести до ампутації або навіть до летальних наслідків. Ангіограф має бути в кожній кластерній лікарні, каже Анатолій Пшеничний. Це велика група хронічних захворювань, які можуть бути потенційними на її обстеження. Тобто перше – це цукровий діабет, захворювання судин нижніх кінцівок, облітеруюча атеросклероза. Тобто це величезна група хвороб серцево-судинних яєць. Тому воно може бути, коли сумніваються, тобто попри із контрастуванням КТ і МРТ, це подібний метод, який дає візуалізацію, немає одного методу, можна замінити іншим. Але такі от спеціалізовані послуги має бути в районі лікарні. За допомогою ангіографа у Берегівській міській лікарні імені Лінера провели перше оперативне втручання на судинах нижніх кінцівок. Цей апарат можна застосувати, в тому числі для військових, це є обстеження судин під введення контрастної речовини і під рентгенскопічним методом дивляться пацієнт на пацієнтові, чи є облітерація, закупорка судин, в тому числі, і проводиться оперативне втручання. Ми його сьогодні ввели в експлуатацію, і сьогодні це перше оперативне втручання для пацієнта здійснює наш колега з Ужгородського національного університету, професор Василь Васильович Русін, разом спільно з нашими колегами з нашої лікарні. Наявність такого медичного апарату у нашому краї дасть можливість закарпатським лікарям за допомогою невеликих оперативних втручань відновлювати кровообіг судин нижніх кінцівок.